Сьогодні розкажемо про таке. Жорстоко побили та відібрали телефон. Невідомі напали на школяра. Але саме перед виходом до проспекту Металургів повернення додому через нього для 17-річного хлопця стало мало не останнім в його житті. Проголосувати у безпеці. 2000 правоохоронців чергуватимуть на виборах, з них 700 саме на дільницях. Ми не допустимо порушення законності і перешкоджання виборчому процесу. Кривий Ріг представив себе на міжнародній туристичній виставці. Можна говорити, що це новий напрям для нашого міста та для нашої країни, однак в Європі цей напрям вже також представлений. Подробиці цих та інших подій просто зараз. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Все найактуальніше про події дня розкажуть всі наші кореспонденти і я, ведуча Наталя Болдинська. Незадекларована віла в італійському містечку за майже 4 мільйони євро. Журналісти-дослідники знайшли особняк кандидата у президенти Володимира Зеленського, якого немає в його декларації. Будівля всередині 15 кімнат знаходяться у курортному італійському містечку Форте дей Мармі на березі Середземного моря. Тамтешні ЗМІ називають це передмістя московською провінцією, адже тут розташовані маєтки багатьох російських олігархів. У декларації за 2017 рік шоумен зазначив 4 квартири у Києві, заміський будинок, квартири в Ялті та Великій Британії. Дослідники детально вивчили декларацію шоумена, проте жодних даних про вілу в Італії немає. Обери своє майбутнє. З такими гаслами небайдужі українці закликають співвітчизників прийти на вибори президента 31 березня. Згідно статистики, на минулих президентських виборах явка українців, які прийшли проголосувати, склала близько 60%. Найбільш пасивною виявилася молодь. А от якщо говорити про час найбільшої активності на виборчих дільницях, то після обіду кількість виборців на них значно збільшується. Як не прогавити свій шанс, розповість Галина Ганзенко. Найменш активними відвідувачами будь-яких виборів прийнято вважати молодь. Студенти не поспішають на виборчі дільниці, а дехто взагалі не знає, коли треба голосувати. Але якби там не було, через 5 років студенти стануть дорослими працюючими людьми, які пошкодують, що не зробили свій вибір вчасно. Україна довгий час боролася за свою демократію, свободу слова та свободу вибору. Тому в наш час є злочином не скористатися цим правом. Молодь, прокидайся. Приходь 31 березня на вибори та обери своє майбутнє. Вже другі вибори президента в Україні проходять під свистом куль на сході країни. Тому не прийти на виборчу дільницю і не проголосувати вважається неповагою до тих, хто боронить кордони нашої держави. Адже військові роблять усе, аби в Україні вибори відбулись. На цих виборах ми будемо обирати майбутнє наших дітей. Майбутнє, заради якого хлопці на сході нашої держави боронять наш мир та спокій. Заради майбутнього цієї держави, заради майбутнього наших дітей. Підніміться і прийдіть на вибори. Проголосуйте. Прийти та віддати свій голос 31 березня закликають і у соцмережах. Так, відомий криворіжець Анатолій Анатолійович звернувся до підписників в Інстаграм не ігнорувати вибори президента України та прийти на виборчу дільницю. Нам все время втюхивали, что наш голос ничего не решает, что мы, там, знаете, стадо овец, типа без нас там кто-то где-то что-то решит. Это все абсолютная чушь, потому что именно от нас зависит то, что будет в будущем нашей страны. Вот за мной два автокресла сейчас, да, я приехал в школу забрать своих малых, и как эти два автокресла мне всегда напоминают, что нужно быть осторожным за рулем, точно так же они напоминают мне о том, что будущее страны сейчас в наших с вами руках. Немає права мовчати жоден, так каже український співак та громадський діяч Святослав Вакарчук. У соцмережах він поширив відеозвернення, аби всі виконали свій громадський обов'язок. Свобода – не авантюра. Вона вимагає відповідальності, а не саркастичної байдужості. Зміни – не випадковість. Вони вимагають наполегливості, а не нетерплячості. І нарешті перемога – це не персональна амбіція. Вона вимагає надійної команди, а не випадкових людей, зібраних на хайпі. Вибори президента України для мене не прикол.
Для того, щоб проголосувати на виборах, потрібно небагато. Лише взяти свій паспорт і прийти на виборчу дільницю з 8 ранку до 8 вечора. Не прогавте свій шанс. Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Перший міський. Жорстокий напад на школяра. 21 березня в одному з підземних переходів на 95-му кварталі невідомі напали на підлітка. Парубка не тільки пограбували, відібравши особисті речі, але й жорстоко побили. За життя хлопця довелось боротися кращим нейрохірургам міста. Більш детально про цей кривавий напад розповість Артем Нолан. Підземний пішохідний перехід 95-го кварталу. Щодня тут проходять тисячі людей. Але саме перед виходом до проспекту Металургів повернення додому через нього для 17-річного хлопця стало мало не останнім в його житті. Вечір 21 березня. Учень 103-ї школи, як завжди, повертався додому після прогулянки з дівчиною. Йшов найкоротшим звичним для себе шляхом через цю підземку та навіть не підозрював, яка небезпека чекає на нього. Перед виходом, який веде прямісінько до його будинку, на хлопця напали невідомі. Окрім того, що його жорстоко побили, ще й відібрали телефон, гаманець з грошима та навіть куртку. Підлітка у непритомному стані помітили випадкові перехожі. Вони і викликали швидку. 21 числа приблизительно в час ночи був доставлений молодий чоловік, доставили з 95-го кварталу бригади скорої медицинської допомоги. Поступив він в тяжкому стані, оперувався і на даний момент знаходиться в відділенні нейрохірургії. На даний момент стан стабільне, середня тяжкість. Мама Артура у розпачі. Жінка і потепер не знаходить собі місця та не може стримувати сліз. Каже, стан сина ще важкий, проте він бореться. Спасибо за участь. Я не ожидала, що в таке наше время. На операцію та лікування родина вже витратила більш ніж 20 тисяч гривень. Проте без коштів, які зібрали небайдужі люди, друзі та вчителі, не впорались би. Хороший ученик, умний, способний мальчик. Дуже багато друзів у нього. Хороший, положительний ребенок. Всі дуже переживали і переживають, тому що ситуація з його состоянием здоров'я ще не стабільна. Сразу всі відкликнулись, тобто допомогли матеріально, як змогли. Поки близькі та родичі щодня підтримують Артура, в поліції вже розслідують справу. За фактом подій, які трапилися 21 березня в одному із підземних переходів в Сексаганському районі, працівниками поліції було розпочато досудове розслідування. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи та ймовірні особи, які причетні до вчинення даного злочину. Зазначу, за офіційними даними, тільки з початку року у Кривому Розі до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено більш ніж 100 випадків грабежів та розбійних нападів. Артем Нолан, Микита Бондаренко, Перший міський. Відмовили гальма. В день 28 березня у Металургійному районі сталася аварія. Дві іномарки не поділили перехрестя. Автівки зіштовхнулись на перетині вулиць Петра Дорошенка та Героїв АТО. За словами водія одного з автомобілів, у транспортного засобу відмовили гальма, після чого «Шевроле» почало заносити на проїжджій частині. Зі сторони автовокзалу їхав інший «Авео», тож уникнути зіткнення не вдалося. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждали двоє людей – водій одного автомобіля та пасажир з іншого. Потерпілих із травмами доставили до тисячки. На місці події працював екіпаж патрульних. Аварія на підпитку. В день 28 березня на вулиці Волгоградська зіштовхнулись два легковики. Зі сторони 95-го кварталу у напрямку площі Олександра Поля рухались два автомобілі – «Рено» та «Шкода». Керманич останнього не дотримався безпечної дистанції, не впорався з керуванням та врізався у «Рено». Як з'ясувалось, причиною стало те, що водій «Шкоди» був п'яним. В результаті дорожньо-транспортної пригоди у автівки Гори Керманича зім'яло передній кузов, проте в аварії ніхто не постраждав. На місці працювали патрульні поліцейські, а на водія тепер чекає штраф за кермування у стані алкогольного сп'яніння. І ще одна аварія з постраждалими. Відбулося все у Довгинцевському районі, неподалік зупинки Кокчетавська. Учасниками інциденту стали дві автівки – «Славута» та пікап «Богдан». Водій останньої, з'їжджаючи з мосту, в'їхав у ЗАЗ. В результаті зіткнення у «Славути» пошкоджено задній бампер, а у «Богдана» розбита передня частина відповідно. Обидва керманичі госпіталізовані до другої міськлікарні з численними саднами та закритою черепно-мозковою травмою.
Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюватимуть правоохоронці. Дві тисячі правоохоронців чергуватимуть на виборах, з них 700 саме на дільницях. Про це повідомив новий начальник Криворізького відділу поліції Іван Балабан. На усіх виборчих дільницях всередині постійно знаходитимуться два правоохоронці, а проблемні ДВК будуть додатково посилені. Окрім цього, виборчі дільниці вже взяті під охорону. Це стосується і бюлетенів. Також на брифінгу повідомили про вже зафіксовані порушення закону, пов'язані з виборами. Наразі складено 40 адмінпротоколів та відкрито два кримінальних провадження. Всі, на наш погляд, проблемні міста посилені мобільними групами, нарядами Національної гвардії, резервними групами. Ми не допустимо порушення законності і перешкоджання виборчому процесу. Зазначу, всього в Дніпропетровській області чергуватимуть більше 11 тисяч правоохоронців, 7,5 представники поліції, майже 700 військові, 500 курсанти та більше 2,5 тисяч рятівників. Криворіг на міжнародній туристичній виставці. На цьогорічному заході у Києві взяли участь представники з 22 країн світу та 39 міст регіонів України. Серед них опинився і Криворіг, бо цікавий іноземним гостям завдяки індустріальному туризму, адже передбачає відвідування великих промислових підприємств, різноманітних шахт та кар'єрів. Ця виставка вважається головною платформою для зустрічей міжнародних та національних туристичних організацій. На ній учасники заходу презентують свої міста потенційним туристам, а ще налагоджують зв'язки для подальшої співпраці у цій сфері. Можна говорити, що це новий напрям для нашого міста та для нашої країни, однак в Європі цей напрям вже також представлений. Однак наша фішка в тому, що в Європі все музеїфіковано. Однак слоган промислового туризму Кривого Рогу – це діюча індустрія. От, зокрема, на ArcelorMittal Кривий Ріг ми можемо побачити, в яких умовах виготовлялася сталь, з якою побудована найвища споруда в світі – Бурдж-Халіфа. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я, Наталя Болдинська, бажаю усім гарних новин і до зустрічі на першому міському.